Вони співали для того, щоб допомогти ЗСУ, для того, щоб швидше вже настала перемога. 2 березня у приміщенні МБК за сприяння Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості відбувся благодійний концерт «Сильні та незламні». Пісня завжди була і залишається оберегом нашого народу і нашою святиною. Запрошені колективи та виконавці традиційно виступали проникливо і особливо тепло. Концертна програма була насиченою і ліричною, і патріотичною, і драйвовою. Виступали із авторськими піснями Віталій Кононенко та Андрій Скляренко. Крутий юний волонтер Олексій Кашніков теж подарував пісні у своєму виконанні. І вперше на великій сцені смілянський молодіжний гурт «Нове покоління». Продовж концерту вдалося зібрати 6726 гривень, що вкотре доводить небайдужість громадян до потреб української армії у період війни та їхню готовність допомагати матеріально. Збирали кошти на підтримку підрозділу, де служить викладач з туризму БДЮТ Євгеній Павлович. Війна триває, і запитів від наших військових багато, тому ми маємо об'єднуватись, щоб разом виразити нашу підтримку Збройним силам України та продовжувати допомагати. Розправить крила, як вітер.